Друзі, всім привіт! У нас в Чернівці страйкбол організовуємо гру. Це у нас база обігріву. Тут у нас тепло і лампово. Стіл, обідати, вечеряти. Освітлення, буржуйка. І кухонька невеличка. Це у нас бойова буханочка. На ній будемо ми виконувати бойові завдання. Мій автоматик. Тут у нас організатори, техніка безпеки і тому подібне. І тут у нас карта. Страйкболісти готуються, передягаються. По мірі новин будемо записувати відео. Ваша задача – тримати свою базу, відбивати чужі блокпости і тримати свої. Це в двох словах. Плюс зберегти чемодан з грошима. У кожного командира цей чемодан з грошима є. Основні бали в грі – це гроші. Профукали касу – значить ви її шукаєте або відбиваєте. Тобто це, по суті, ваші бали. Якщо ви не відновлюєте блокпости, значить, вам йде в мінус час равно гроші. До ЧВКшників. Ну, поїхали, забрали. А на собаку, що не тут сірий? А, треба відвезти? Ну, ЧВКшники можуть вийти, а гражданські можуть залишитись. І ось сюди по дорозі, док. Є. Прямо. Га, ти теж поїм, так? А ми можемо відвезти. Привіт, мирні. Тримайтеся. Тримайтеся. Чувак лежить зліва. Юрка застрелив? Так, чуєш? Ми за ним там. А зараз покажи, що ми попали в нього. Ні, його не попали. Допомога, підтримати нас. Скільки коштує ваші послуги? Все розрахуємо. Значить, дивіться, наші послуги коштують $1000 одну годину. Для мене грошей немає. Ні, ну так і не буде. Гроші вперед. Я, походу, не міг бігти до вас. Моя група засіла тут в Зелянки. Хлопці за 500 йдуть. Пішком йдуть. Якщо їх треба, яка група? Оперативненько, скільки там? 6 чоловік, так? Якщо оперативненько, то транспорт, скільки він захоче, от з ним відмовляється. Я своє слово сказав, за кого. Та мені так на бензин $100. Тут знаходиться їхній блокпост. Один блокпост їхній. Так, виходить напроти вас, що ми зав'язали з ними бій. На тій горі? Так, це на горі, на горі. Це мінометна точка. Ну, виходить, можливо, я не знаю, ми вийшли. Бо нам тоді треба тільки через вас іти. І потім піднятися сюди. Все, поїхали. До командира. Коротше, їдемо до командира, і він там вже скоординує нас. Так. Тобто, спочатку 100 і 500. Так. А там поговоримо вже з командиром. Тут у нас річка Сірет. ЧВК при взятті мінометної точки синіх мене спочатку ранили, а потім ще раз прилетіла черга. І, коротше, я вибув з гри.
налазили з хащами капець. Йду до буханки, буду чекати остальних. Не знаю, чи когось ще вбили чи ні, ми трошки були розсіялися, щоб нас, щоб бути не в одній точці. Хотіли взяти їх з усіх сторін. Коротше, якось так. Я маю з вами поїхати сюди, ага, і його знищити. Після того, як ми його знищимо, займемо, я передам нашому главному, він скаже, хто нам далі рухати, чи на ЕТП, чи куди. Транспорт я беру ваш. На 100 доларів до келії. Угу. Що, мені вже вам давати гроші? Да. Ну, так, розраховуєшся, якщо. Але, ну, ви все гарно відіграєте, як має бути, не щоб зараз тільки троє чоловік поїхав. Ми за все беремо гроші. Ми вас, до речі, тут не грива зараз. 100 баксів. Ні, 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 ні. По 300 доларів. Чекай, що нам дають, типу, це змога відновити блокпост? Так. Можете свої ящики нам продати? Якщо заплатили чужі буде. А, до речі, теж можемо вас да. Скільки? То ж саме, 300. А, чесно, пані, давай. Риночні відмінки. Це план Аркан. Так, пацани, а вам треба тепер, щоб нас немає, в принципі, не буде спиняти, якщо ми так кожне. Бо вони, бачиш, нічого навіть не контролюють. Я не зупинився. Так, сюди. Будемо надіятися, що вони нас не зупинять. Ми виходимо з піднятими руками з машини. Я розвертаюсь, паркуюсь, так? Да? Коротше, сині нас наняли взяти цей жовтий блокпост. Здається, там народу небагато. Пару людей ми висадили трошки раніше і декілька тут. Опа, жовтий. Мене помітив, бо я планую прикривати тут ззаду. Краще приляжу. Бо зараз, походу, прийде підмога. Ззаді. І я постараюсь їх прикрити з тилу. Вже бачу, що крадеться підмога. Лена, що робимо? Пішов штурм. Один мертвий з блокпоста. О, один наш мертвий. Док. ЧВК, продивляємося тилом, щоб ззаді знайшли. ЧВК, чупа прикриває тил. Біля буханки прикриваю тил. Борода, нам забирати чемодан чи нам забирати всі гроші? Прийом. Захопили ворожий блокпост. За що? Отримаємо чергову так, пачку баксів. Чемодан у мене в руках. Можемо, куди нам далі рухатись?
Накінець-то евакуюють нас наші браві водії. Нам щось достанеться з того чемодана? Я думаю, якщо ми приговоримо цього чувака в шлемі, то нам весь чемодан дістанеться. Все ж таки операція пройшла успішно. Офігенно. Ну як, посері нас були. Окей. Чуєш? Я кажу, у мене допомогли трошки синім, захватили блокпост жовтих. І зараз забрали там чемодан з грошима. Зараз їдемо. О, блін. Їдемо. Веземо на базу порт. На базу синіх чемодан з грошима. З блокпоста можемо люди хай собі прямо штурмують, а всіх, просто всіх буханки, ти розумієш, двері маленькі, всі не світ витягти. Треба 3-4, щоб вони різ. Хорошо. Хорошо, вони сюди. Іде сюди, і там просто стає і чекає самий. А Андрюха веде їх тим путем, як ми сюди заходили. Сажає Сереги там в машину і залітають на базу. А ми решту, ми вже йдемо до бази і чекаємо під базою. Чекаємо під базою, все ясно. Ви пішком йдете, чи давайте вас закину на цю базу, а ви з тою базою вже підете з мінометної. Синій міномет, це що ми питалися схватити перед цим. Я так розумію, я вас маю біля цих стін вигрузити. Я цього не знаю, тому я переживаю. Чекай, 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 чекай. Почекай, почекай. Ну чого? Почекай, я бачу, що нікого нема тут. Я зараз тут розвертаюся, стою. Сі. Почекай. А, бач, стіни немає. Так, да, тепер можете виходити. А є там як? А ну відкрий. Виходь в оборону, блядь. Виходь в оборону. Ви ці просто прийшли сюди. Там там на криші люди сидять. Я сказав, у мене привод не стріляє, я не міг його вбити. А вот. А, це снайпер ще. Зеро, походу, лупив в мою машину. І в мене стріляти, поняв? І в мене наказати, напевно. А що, його ранили чи що? Ну, типа, сім. А ви потім сюди їдете? Хватить вже, де кажу, він тут. На базу їдемо, до себе. Так, да, вже все. Що ви там, все, живі? Та мене ще там наростає. Ти можеш лишити щось тяжке, то... Не западеш, а ви вже. Так, мертвий! Сиділи. Так, трошки. Відео. Чупайте. Яка у нас вечеря? Дякую. Компотик, гречка. Починається нічна місія. Розбита колона. Вже має хто беру, що не кого діло візьме. І командир. Так. Розказуйте, як ви до такого докотилися? Докотилися. Їхали якісь бандити, підбили нашу колону. Покажи відео, на відео, щоб побачив. Колону підбили. Все розбили, ЗІЛ підбили, буханку підбили. Виїхали. Роботи. Але ми без бою не здамося, будемо відстрілюватись. Все, до бою, хлопці!